Так, вітаю вас, шановні колеги. Я розумію, що ми трошки вже втомилися, тому я іде і часу вже багато, тому я буду не зачитувати велику доповідь, а намагатимуся накреслити ключові позиції, що вони, я сподіваюся, вас зацікавлять. А тема моєї доповіді — Гегель та сучасна політична філософія, і на перший погляд вона, можливо, комусь здасться трошки дивною, але я поясню, чому саме так можна ставити це питання. Ну, ми розуміємо, що перша половина ХХ століття – це період панування гегелівських шкіл в політиці, не лише в теорії, а й на практиці, що не випадково Бердяєв свого часу сказав, що під Сталінградом зіштовхнулися дві гегелівські школи, а Карл Шмідт у своєму глосарії зазначав із жалем, що ось Германія упустила щось важливе в Гегелі, в той час як Гегель історично був присутній у 20 столітті лише в лінінізмі та мусолінізмі. Ну, зі Шмітом можна сперечатися, тим не менше, це був період, перша половина 20 століття, це був період дійсно конфлікту між революційними проектами та, до певної міри, консервативними проектами. Хоча останні, правда, іноді теж були революційними. І навіть вже в 90-ті роки в Східній Європі відголоски цього протистояння ми теж могли безпосередньо побачити. Але ж сучасна політична філософія, про яку йдеться, вона виштовхується вже трошки інших питань. Йдеться про ту філософію, що виникає на початку 70-х років з праці «Теорії справедливості» Ролса та «Вітгенштайн та справедливість» Ханни Піткін. На мою думку, дві ключові праці, що визначили розвиток політичної філософії другої половини ХХ століття, адже всі ті питання, що спочатку стали обговорюватися в англосаксонському колі, вони зрештою втягнули і континентальну філософію, що ми можемо побачити на прикладі робот Райнерта Форста зараз, чи Акселя Гоннета з Франкфуртської школи. Вони всі свої політичні теорії вбудовують вже всю цю проблематику. І це переорієнтація політичної філософії, що виникла в 70-ті роки, вона пов'язана з, по-перше, зміною питання, ключового питання політичної філософії – це питання влади на питання про справедливість, та відповідно з орієнтації з проблеми на організації держави на проблему організації інститутів політичної спільноти, або, як там каже Ролс, справедливих інститутів, що утворюють політичну спільноту. Про державу майже не йдеться. І тоді виникає питання, а як тут бути з Гегелем, і чи взагалі-то він присутній сьогодні в цій традиції, що сформувалася і зараз має розвиток. Треба зазначити, що ставлення до таких великих філософських систем універсальних, як гегелівська, там, чи кантівська, в сучасній політичній філософії англосаксонського здебільшого штибу, а вона досить така критична. І вона пояснюється ось чим. От Майкл Волзер, один як видатних представників цієї сучасної філософії, він в одному з інтерв'ю висловлює недовіру великим філософським теоріям, наголошуючи, що корисно мати окремі шматки теорії якоїсь певної, чи кантівської, чи гегелівської, тоді як великі метатеорії частіше породжують зрозумілість і авторитаризм або в державі, або в певному суспільно-політичному руслі. Так, власне, Ролс, такий фундамент сучасної політичної філософії, чітко в теорії справедливості наголошує, що він не намагається щось добудовувати, він просто намагається перевести на новий рівень те, що представляють Лок, Руссо та Кант, не намагаючи щось дописати до Лока, Руссо та Канта. Таким чином, політично мотивована відмова від таких всеохоплюючих доктрин, ця мотивація виникла внаслідок досвіду ХХ століття. Так от, він визначив розвиток цієї, спочатку вже нової цієї сучасної політичної філософії, і тоді от виникає питання, а як же бути із гегелівською спадщиною? І от тут досить цікаве питання. Ну, очевидним і досить поширеним є твердження, і абсолютно вірно, розголошена така думка, що ключові от ці ліберально-комунітаристські дебати, що тривали протягом 90-х, початку 20-го, 21-го століття,
Так от, комунітарізм виник завдяки рецепції та переосмисленню Аристотеля та Гегеля. Дійсно, Макінтайр спирається на Аристотеля, ми всі знаємо, Тейлор пише дві роботи, Гегель в 75-му році, і ще більш цікаву, як на мене, роботу «Гегель та сучасне суспільство», 79-го року, здається, досить, дуже цікава робота. І там вже от ця комунітаристська позиція, ця школа, вона чітко демонструє, що в Гегелі її цікавить два моменти. Перший момент – це його критика кантівського ліберального контрактуалізму, а критика, що демонструє тісний зв'язок між політичною та етичною формою спільноти. Адже, зрештою, що ви викликали, як ми знаємо, ці взагалі-то дебати – це протиставлення політичної спільноти та етичної спільноти, що відбулося у Ролса. Чітке протиставлення, яке викликало багато питань. І саме Гегель виявився дуже корисним для того, щоб показати хибність такої жорсткого протистояння. І Гегель чому тут цікаво? От тут цікава передмова до філософії права, де Гегель чітко показує, що зрештою він протиставляє себе двом традиціям в політичній філософії. З одного боку, це кантівський лібералізм, такий контрактуалізм, я більше сказав, а з іншого боку, це те, що формувався вже на той час романтичний націоналізм. В полеміки із Фрізом, як на мою думку, Гегель чітко зазначає свою позицію по знаменитому Вартбурзькому святу, де там Фріз виступив з доповіддю, а це свято, як ми пам'ятаємо, це було одне, мабуть, перше свято студентське, де спалювали книжки, що суперечить німецькому духу. І Гегель дуже чітко вловив, що несе за собою така політична позиція. І під приводом Фріза критикує загалом цю новий рух, що формується на той час в Німеччині. І, ну, я не буду вдаватися, я думаю, ми все це знаємо. І пропонує іншу позицію, коли зберігається ідея свободи, та, адже він ніколи не відмовлявся від цих ідеалів французької революції, але, тим не менше, вона переосмислюється в контексті ідеї інститутів та держави. От саме цей підхід виявився досить важливим для комунітаристського руху з їх критикою лібералізму. Що вони його зараз і от в працях Тейлора, Уолзера, Макінтайра, Санделе, все, що ми бачимо, це те, що саме апеляція до Гегеля для неї. І по-друге, це тісний в'язок розвитку індивіда та певних політичних інститутів. Ну, тут про вплив Гегеля на комунітаристський рух досить багато сказано, і про це є певна міра очевидно. Як на мене, цікаво трошки інше. А чи є вплив Гегеля саме на ліберальну політичну філософію, а саме безпосередньо на Ролса? Адже Ролс власне себе визначає, якщо подивитися його там праці, як кантіанця. Але є така проблема, що Ролс вибудовує теорію справедливості, але будь-яка теорія справедливості, вона неможлива без певної філософської антропології. І певного розуміння людини, суспільства не випадково сучасна політична філософія так активно використовує культурну антропологію того ж Кліффорда Гіббса, і взагалі-то всі антропологічні теорії вона інтегрує до себе. І, зрештою, Кант доволі обмежений в цих можливостях. І якщо уважно подивитися праці Ролса, особливо його ранні праці, то ми побачимо, зрештою, багато дуже схожих моментів із гегелівською філософією. А саме його некантівська настанова Ролса на те, що увага політичної філософії має бути зорієнтована на побудову справедливих і раціональних політичних інститутів. Зрештою, вже пізній Ролс в одних останніх лекціях, якщо він їх читав у Гарварді, вимушений був визнати: теорія справедливості, я цитую Ролса, слідує Гегелю,
коли вона розглядає базову структуру суспільства в якості першого предмету справедливості. А Роллс, щоб весь протягом все свого життя писав про своє кандіанство, наприкінці життя визнає, що справді він більше навіть іноді слідує Гегелю, ніж Канту. І це є досить цікаво, не випадково. І взагалі-то, зрештою, про що моя і сьогоднішня доповідь, це те, що Гегель більшою мірою інтегрован в сучасну політичну теорію, ніж здається на перший погляд. І цим і головним оцим фрагментом, от Волс казав, нам необхідні частини теорії, куски дослівно, шматки теорії. І таким ключовим шматком, який гегелівської філософії, який інтегрований і впливає на сучасну політичну теорію, є його теорія визнання. І вона постає у трьох, реінтерпретується у трьох виглядах. Перше, це, якщо ми беремо раннього Роллса, ми всі його знаємо теорію формування принципів справедливості за завісою невідання і тому подібне, це те, що є в теорії справедливості. Але якщо ми візьмемо його раніше, саме перша робота «Справедливість як чесність», що передувала теорію справедливості, то там чітко прописується, що в основу формування соціальної взаємодії, що дозволяє розробляти принципи справедливості, є принцип визнання індивідів. Він так безпосередньо використовує термін «recognition», потім вже в наступних працях він від нього відмовляється. Але от таким чином саме визнання як основа конституування справедливої спільноти – це перша інтерпретація гегелівської теорії в політичній філософії сучасної, що ми її знаходимо в філософії Роллса. Друге – це, як на мою думку, друга постать важлива в цій політичній філософії, якщо Роллс – це ліберальна, його теорія справедливості – базова ліберальна робота, то після цієї хвилі критики Сендала, Макінтайром та інше, виникає інша робота, що формулює принципово іншу теорію справедливості на інших началах. Це сфера справедливості Майкла Волзера. І в сферах справедливості ми бачимо теж рецепцію гегелівської теорії визнання. Там є цілий окремий розділ, присвячений визнанню, але там визнання тлумачиться іншим чином, а це те, що має бути предметом справедливого розподілу в суспільстві. Це досить тема Волсера, взагалі, одне з моїх, принаймні, одне з найулюбленіших філософів, найцікавіших філософів, на мою думку, це окремо, але тут інший абсолютно підхід. Він сам факт визнання того, що це боротьби за визнання, боротьби за панування та рабство, те, що ми зустрічаємо є у Гегеля, він тлумачить як те, що є предметом розподілу так само, як інші соціальні блага. Такі, як членство в певному суспільстві і таке інше, як базове соціальне благо дуже складне. І от таким чином це друге тлумачення, реінтерпретація, так би мовити, гегелівської теорії визнання. І нарешті є третє реінтерпретація в англосаксонській і континентальній філософії теорії визнання. Це теорія визнання в межах лівоорієнтованої теорії. Що ми його зустрічаємо з одного боку в концепції Ненсі Фрейзер, з іншого у Акселя Гонета, ну, де-факто сьогоднішнього, як я розумію, голови франкфуртської школи. Це тлумачення визнання як категорії соціальної справедливості. Є там досить цікава дискусія між Акселем Гонетом та Ненсі Фрейзер щодо того, як ми маємо тлумачити. Гонет написав, ну, я думаю, всі ми знаємо, чудову книгу «Боротьба за визнання», де на основі гегелівської теорії вбудовує теорію визнання як базовою для конституювання особистості протягом всієї індивідуальної історії від відносин матері до дитини до формування визнання людини в державі. Як на мою думку, це цікава теорія в теоретичному плані, проте більш практична є теорія Ненсі Фрейзер, яка каже про те, що ми маємо розділяти розподіл соціальних благ і розподіл, якби, соціальних статусів. І саме
Друге, це є проблема визнання, і це все є складовим поняттям соціальної справедливості в сучасній державі. І всі феміністичні рухи, рухи за певні соціальні права, тому подібне, вони всіся саме виходять з цієї ідеї визнання колективних прав. Таким чином, вже закінчуючи, бо часу вже немає, я хочу наголосити на тому, що, зрештою, Гегель залишається вкрай актуальним, і навіть в тому форматі, що коли відмовляється від цих великих наративів, великих систем, тим не менше, його опис феноменології особистості, так би мовити, він досить затребуваний і досить є цікавий для сучасної політичної філософії. Дякую за вашу увагу.